Для реконструкції 48 лікарських амбулаторій в 7 районах нашої області відбувся тендер в рамках проєкту Світового банку. Участь у проєкті взяли 5 будівельних компаній – Київська, Вінницька та 3 Рівненські. Медичні заклади, які збираються відновити, обирав не Світовий банк. Навпаки, представники чекали звернення та пропозиції від самих регіонів. Райони самі визначали, які об'єкти для них є першочерговими, і з підготовкою проєктно-кошторисної документації, на які вони можуть впоратися. І, відповідно, подавалися від районів пропозиції, ці пропозиції розглядалися і відповідно затверджувалися, і вже вони війшли до кінця. Підрядником, який виконуватиме будівельні роботи медзакладів, стане необов'язкова фірма, яка пропонує найнижчі ціни за послуги, зауважують у Світовому банку. Важливим є, як компанія підготувала документацію та чи їхній проєкт відповідає усім нормам. Відбувається оцінка відповідності тієї пропозиції, яку вони подали, тому що ми очікуємо. Тобто ми звіряємо об'єми, звіряємо, наскільки ці об'єми відповідають проєктно-кошторисній документації і так далі. І лише на третьому етапі ті компанії, які пройшли перші два етапи, порівнюються по ціні. І відбирається компанія, яка запропонувала найменшу цінову пропозицію, але яка відповідає і кваліфікації компанії, і відповідності технічній. За словами Сергія Рибачка, процес оцінки пропозицій та узгодження результатів тендеру зі Світовим банком може тривати до 3 місяців від дня розкриття. Тож він сподівається, що вже цього року розпочнуться й будівельні роботи. Ми будемо намагатися максимально швидко спрацювати. В цілому ми маємо 3 місяці на оцінку цих пропозицій, але зважаючи на те, що ми хочемо, щоб ці роботи розпочалися ще у цьому році, межі проведення цих робіт часові, вони визначаються проєктно-кошторисною документацією. Так як об'єктів 48, відповідно, на кожен об'єкт є розрахований час, за який роботи мають бути виконані. Нагадаємо, що Рівненщина – одна з 8 областей України, яка реалізує проєкт Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». У межах цього проєкту передбачається, зокрема, реконструкція лікарських амбулаторій та ФАПів в сучасні медичні заклади. А сам проєкт реалізується до 2020 року, тож реконструкції амбулаторій поетапно проходитимуть в кожному районі області. Аліна Примак, Павло Стецюк, у ритмі подій.